За цими вікнами на схід, за ще не стоптаним порогом, живе кохання мого слід, до щастя вибита дорога. Я іду, лечу, бреду по росних травах, як по морю. Шукаю, може, ще знайду святого скарбу, свою гору. Не розкопаю, не візьму я ні пилиночки від неї, віддам народу своєму її троянди лілеї. І тайну віків далеких, як тайну душі моєї. Співай, Дніпро, шуміть смереки, горжусь країною своєю. Вона – любов моя і віра, окраєць хліба і рушник, душі нескореної ліра, мій перший крок і перший крик. Горжусь, як матір'ю моєю, так Україною своєю, бо хочу, щоб вона цвіла і завжди щасливою була.